шаришь. Когда шаришь про спорт. Шундрик проривається по лівому фланзі, пробуває, забуває Артем Шундрик. Також ми повертаємося після хвилинної перерви, рахунок стає 3-0. Артем Шундрик забуває у нас 10-ту. Шундрик, дуже вкусний, та Василь Чебутар на хвилі. Чебутара взагалі на оригінальний номер на цьому турнірі. 181-й, тільки сказав, він забуває. Шелуханов, Шелуханов, Пізній прокидає Капустіну. Пробиває гола цього. Посіла на безпеку біля воріт Івана Старовойтова. Бульбін. Кібишу не вдалося добити, але віддає він передачу п'ятою Капусті. Шундрик пробував. Я його вперше бачив, але в нього гол та гольова передача. Друзі, ми все самі бачимо. Ух, яка передача зараз від... Демчук собі під ліву ногу і забиває Роман Демчук. На 18-й хвилині зустрічі Роман Демчук забиває свій перший гол у матчі. Найкращий спортивний директор. Можна було жартувати, подивіться, що Усін зараз робить! Артем Шундрик, Микола Кібиш, Василенко, Демчук, Олександр Федотов, два передача. Василенко забиває. 7-0 стає рахунок. На 32-й хвилині зустрічі передача Артема Кріченка. Передача Артема Кріченка, але забуває Олександр Федотов. Це другий м'яч для нього у цьому матчі. Стенко 3-1 вихід. Є Чеботар, Федотов. Забуває Чеботар. 9 пункт стає рахунок на 36-й хвилині зустрічі з передачі Олександра Федотова. Гол забуває Василь. Це Карусина та Кирило Мітяєва. Капустин скиде м'яч за Шундрика. 10-0. 10-0 у гол дивізіоні. Артем Шундрик забиває з передачі. Передача Олександра Федотова і... Кібиш. Шундрика 2 хвилини.
Шаришь. Когда шаришь про спорт.